Бажаю здоров'я, шановні українці. Повернувся з Донеччини, з нашої Бахмутської фортеці. Був там сьогодні, щоб підтримати наших бійців, вручити державні нагороди, подякувати їм, усім нашим героям, тим, хто обороняє там не лише Бахмут і не лише наш Донбас, але й всю Україну. Маємо це розуміти, абсолютно всі. Знаєте, на шляху до передової я проїхав сьогодні і Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, міста, села, з ними поруч, які зараз буквально виборюють життя. Життя для всіх нас, для всіх українців і для всього українського, ба більше, для всього і усіх, хто береже в собі людяність. Подивіться, який у Росії наступ, що вона лишає там, куди заносить свій прапор, випалену землю, знищене життя, біль, руїни і могили. Це так званий «русський мір». Саме це зупиняють наші герої. Саме це вони виганяють з України, крок за кроком повертаючи життя на нашу землю, куди ступили окупанти. І щоб цей рух був, щоб був наш кордон, щоб ми повертали український прапор містам і селам на півдні і сході нашої держави, є Бахмут, є фортеця, є наші героїчні оборонці. Кожен день, який вони вистояли там, кожен удар, який вони витримали там, кожна атака, яку вони відбили, і кожна контратака, яку вони здійснили, це життя для України. Я дякую всім нашим воїнам, які захищають фортецю Бахмут. Дякую всім мамам і татам, дружинам і дітям наших героїв, які рятують Україну саме там. Я прошу усіх наших людей, де б ви не були, будь ласка, підтримуйте українських героїв, які тримаються проти найжорстокіших атак окупантів, проти найбільш божевільних російських ударів. Підтримуйте наш Бахмут, пошматований, але не скорений, і його захисників. Ми будемо робити все можливе і неможливе, очікуване і неочікуване, щоб у наших героїв було все необхідне для перемог. Для тих результатів, які очікують всі українці, які очікують всі наші міста і села на лінії фронту. Це Мар'їнка, це Вугледар, це Торецьк, це Соледар, Кліщіївка, це наша Луганщина, це наш південь України, це наш Крим. Україна нічого свого не залишатиме ворогу. Цей тиждень надзвичайно важливий для України. Для того, щоб пройти цю зиму і наступний рік, щоб здобути необхідну підтримку і щоб український прапор нарешті запанував на усіх ділянках нашого з вами кордону. Кордону України. Наші бійці дали мені сьогодні наш прапор і попросили передати його тим, чиє рішення дуже важливе для України, для усіх наших воїнів. Обов'язково ми це зробимо. Ми обов'язково вистоїмо, обов'язково здобудемо для України необхідну підтримку. Слава усім вартовим Бахмутської фортеці, слава усім, хто воює за нашу державу, слава нашому незламному і прекрасному народу і вічна пам'ять і шана усім українцям, чиї життя забрала ця жорстока війна. Слава Україні!